Тральщик Черкаси, що перебував у блокаді на озері Донозлав, таки захопили окупанти. Про це повідомляє видання «Українська правда». Напередодні російські військовики штурмували наш корабель понад 2 години. Спершу переслідували і обстрілювали, а потім російський спецназ висадився на корабель і захопив його зсередини. Екіпаж «Черкас» боровся до останнього. Нагадаю, на борту тральщика з понад 500 моряків 9 черкащан. Зараз окупанти відтягли його на мілину. Ніхто з екіпажу не постраждав. Увесь особовий склад уже зійшов на берег. Останнім корабель полишив його капітан Юрій Федиш. Проте над тральщиком ще продовжує майоріти український прапор. І повідомляється про те, що флаг ВМС корабля спущен не буде, поки з борта корабля не сойде останній членів екіпажу. Так от. Ну, вони підняли російський флаг рядом, але наш не спускали. Спасибо вам, что это все время были с нами, поддерживали нас, вылаживали с вами информацию. К сожалению, конечно, это для нас трагедия, что это все произошло, но, по крайней мере, никто не пострадал.